Всім доброго дня, слава Україні. Наразі зайнявся ремонтом свого прескувача 800-літрового навісного. Та він неодноразово попадав у якихось відео. А причиною ремонту послужило те, що восени появилася в бакові тріщина. Значить, зняв я бак, і дуже багато було відставшої фарби, ржавчини. Це все діло повідчищав. Подекуди навіть довелося трошки зварку поправити, проварив. Були якісь невеликі тріщини. І от знову ж хочу показати, як працює перетравлювач ржавчини. Дуже класно він працює. Ну, де тільки можна було, почищав. Так що зараз вже все підготовлено. Зафарбую ґрунтовкою. Ну, червона ґрунтовка, то та як стіна ізолента. Вона виручає завжди. В двох словах про сам оприскувач. Виготовляли, не знаю, чи зараз виготовляють, його в нас на Тернопільщині. Купляв я його досить давно і, чесно кажучи, не можу навіть пригадати, в яким то році було. Ну, мабуть, вже років 10 набереться. Всі комплектуючі, там насос, форсунки, абсолютно все добре працює, тому що воно все є польське. А от рама, вони самостійно її зварили, до речі, штанга 12 метрів. Таку я собі захотів, коли купляв. І бочка, я взагалі не знаю, хто її виробник. Тому що, коли почали шукати, з якого вона матеріалу виготовлена, нігде нема маркування. Значить, отак запаяно, в тому місці була тріщина десь сантиметрів 5 на самому канті. Знайшов я досить гарного майстра по рекомендації свого друга відомого каналу Озернавка. Ну і хто там поблизу живе, можливо, комусь пригодиться, номер відео того майстра залишу в описі. Це не тільки буде стосуватися там ремонту оприскувача, любої пайки пластмаси, тобто і в автомобілях, та будь-що завгодно. Досить мені сподобалося, акуратна робота, і надіюся, що досить надійно. З того, що знаю, даний бак просто виготовляється з поліетилену. А яке його точне маркування? Ну, але майстер підібрав те, що треба, розуміється на тім ділі. Тепер по імовірну причину тріщини, та власне чому хочу зняти відео. Тобто бак має якби по кругу ідеальну рівну площину кріплення. А рама виготовлена, не знаю чому так. Тут буде досить добре видно. Та площина з цією площиною на сантиметр не співпадає. Ну, я вже не став тут все переварювати. Можливо, воно так має бути. Тут підкладено такий войлок. Але я думаю, що цього мало. Чому так зроблено? Уяви немає. Тут виходить, що тут опирається. Тут опирається, а тут воно не опирається так, як мало би бути. Ну і отак прикручується, фіксується сама бочка. Якщо болтом її добре стягнути, цим, тут вона опереться, і тут опереться, а тут виходить така, можливо, і прогин. Я думаю, що зараз, коли буду встановлювати, ще буду підкладати одну смужку войлока і вже буду дивитися,
що воно і як. В принципі, оприскувач виконував свою роботу. І, як то кажуть, які гроші, такі оприскувач. Тобто, якби розглядати суто польський оприскувач, то він і на той час був дорожчий, ну і зараз він набагато дорожчий. Так що це не так суттєво. Я думаю, бочка буде працювати, буду контролювати. Ну і в разі потреби майстер на місці, будемо якось її знову ремонтувати, якщо десь тріщини будуть в тому чи іншому місці. Грунтовка висохла. Залишається підклеїти войлок під бочку. Ну і можна ставити бочку на місце. Бочка на місце. І от така цікава історія, на яку я ніколи уваги не звертав. Бочка тут опирається з цієї сторони, з цієї, внизу. А коли тут болтом притиснути, вона буде мати прогін. Буду щось підкладати з цієї сторони, ще так не сильно. А з цієї, де була тріщина, тут була тріщина. А тут взагалі. Тут взагалі. Тому і не дивно, якщо було затягнено болтом, воно собі тут починало ламати. Тут обов'язково зараз буду підкладати. І тоді вже буде краще. Ну, в принципі, більше нема що показувати. Вся решта буду робити вже коли потепліє і чіплю до трактора, виїду на вулицю. Потрібно ще розкласти штанги, переглянути, десь попідфарбовувати, де була можливість, то підфарбував. Варити я тут вже, в принципі, попідварував раніше. Вчепити все обладнання, насос, ну і готуватися до польових робіт. На цьому відео буду завершувати. Всім всього доброго. Миру і спокою в нашій Україні.